Одного меня смущает то, что к школе разрешено подъезжать машинам, ездить, когда, ну, это школа, это школьный двор. І така скарга не перша. Пан Олександр прийшов до 9-ї школи за онукою. Запевняє, деякі батьки постійно паркуються біля входу. На зауваження не реагують. Так, безполезно. Вони ж такі, всі ж не підійдеш. Нашим людям по-другому не можна. Треба жорстко. З батьками-порушниками спілкувалася адміністрація школи. Хтось навіть викликав журналістів, згадує мати школяра пані Ірина. Додає, начебто обіцяють допомогти депутати. Я так поняла, это уже было не раз, и депутат, да, говорил об этом, но вы видите результат. То есть, как бы, машины стоят и пока троеточие. Тож своему сыну жінка постійно нагадує про небезпеку. Да, бегу. Бегу, вот, в том-то и дело, что ребенок не думает о том, что да, может быть машина из-за поворота, потому и он бежит, вижу, он торопится. Да. Не, вот тут просто не проїжджають, а я вот так. Но я постоянно его предупреждаю. Пан Андрій також приїхав за дитиною. Каже, біля школи ніколи не паркується. Вважає, проблему можна розв'язати, якщо поважати один одного та не створювати аварійних ситуацій. Если мы сознательное общество, то каждый имеет право решить этот вопрос. Почему-то не задумываются о безопасности детей и собственной безопасности. Если водитель что-то сделает, нести ответственность будет в первую очередь водитель. Ну, да. Можливо, проблема в том, что немає парковок поблизу, как вы гадаете? Кто хочет, тот находит. А ось пан Олександр паркується поблизу шкільного входу, але запевняє, робить це обережно. Как вам сказать, небезпечно. Каждый водитель должен соблюдать меры безопасности, как свои, так и прохожих, и детей, и всего остального. В принципе, если руководство города сделает парковочку, где будет удобно, я думаю, что все будут мило становиться там и 20-30 метров проходить, в этом ничего страшного не будет, я думаю. А не хвилюйте, что дитина может якось выскочить зі сторони? Ну, вы же видели, как я медленно подъезжал. Над проблемою працюють давно, кажуть в адміністрації школи. Нагадують дітям про безпеку, проводять бесіди з батьками, консультуються у відповідних установах. Хотіли поставити дорожній знак, потім хотіли поставити заборону проїзду, лежачі поліцейські, але нам дали відповідні організації, що за правилами дорожнього руху це не можна робити, оскільки у нас єдина дорога – проїзд. А тим більше, що ця дорога використовується для підвозу води, харчування. Також зверталися і до профільного департаменту. Там повідомили, рішення щодо 9-ї школи є. Встановити шлагбаум на території, що належить до закладу освіти, і тим самим заборонити проїзд автівкам. Буде замочок на шлагбаумі, буде відчинятися за необхідністю. Пані Ірина додає, шлагбаум встановлять за декілька місяців. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».